Доброго дня, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо вас цікавлять генератори, інвертори, інструмент, запрошую в відкриту групу Viber. Посилання буде знизу. У зв'язку з тим, що я займаюся і інверторами, і генераторами, у мене люди питають, а що краще купити? Так ось, немає однозначної прямої відповіді. Все залежить від ваших потреб. Все залежить від скільки грошей ви хочете в цю справу вкласти. Найкраще рішення, звісно, це комбіноване рішення, яке буде складатися, наприклад, генератор EcoFlow, який забезпечує електроенергію і заряджає акумуляторні батареї літій, ферум, фосфатні. Крім того, зарядна станція також EcoFlow, яка забезпечує енергію від акумулятора, коли не працює генератор. Але це рішення досить дороге. До цього рішення можна ще під'єднати сонячні батареї, але це рішення коштує більше 150 тисяч гривень в мінімальній комплектації. Тому, звісно, в зв'язку з тим не треба жалітися, не треба шукати якихось причини. У вас є офіс, у вас є квартира, у вас треба надати вашому життю енергонезалежності. Зараз розповім самі, скажімо так, мінімальні і різні засоби для забезпечення енергонезалежності. Починаю з самих простих виробів. Це апси, це старого зразка, це нового зразка апси. Вони в основному вони забезпечують, щоб ви, коли пропало світло, ви переходите на якесь альтернативне джерело енергії, щоб забезпечити короткий час часу, забезпечити електроенергію, щоб ви змогли виключити комп'ютер. Це їхнє основне значення. Детальніше я про них розповідаю в іншому відео. Ще є ось такі досить універсальне рішення. Це унікальне рішення. Тут, скажімо так, 7 в одному. Він же і інвертор, він перетворює з акумулятора в 220, він же і компресор, він же і якщо машина десь зупинилася, можна за допомогою, у вас розрядився акумулятор, заживити автомобіль і завести. Він же можна підключити, тут є сумісництво з акумулятором, можна підключити акумулятор, щоб він був сумісний. Тут є фонарик. Тут, бачите, тут вихід на 220 вольт. Тут він включається, тут є зарядка різних гаджетів USB. Ось таке унікальне універсальне рішення, і воно досить недороге. Скажімо так, приблизно коштує так само, як і апс. І має свої, звісно, переваги і недоліки, але також хочете подивитися. Найпоширеніший інвертор-система – це система, яка складена з інвертора, зарядного пристрою, реле і акумулятора. Звісно, вони також бувають різної потужності, дають різну синусоїду, різні акумулятори гелєві і свинцові, також з різною ємністю. Зазвичай 12-вольтові вони рекомендують їх застосовувати на номінальну потужність максимум 1 кВт. Якщо потужність більше, то вже треба переходити на ось такі 24-вольтові. Це комбіноване рішення. Якщо тут ви складаєте все окремо, інвертор, зарядний пристрій і реле, то тут в цьому рішенні воно складено все разом. Звісно, не вистачає тільки акумуляторів. Акумулятори треба 12-вольтові, їх послідовно з'єднувати. І тому таке рішення, скажімо так, потребує уваги, якщо у вас там більше 2 кВт вам треба навантаження. Слідуючі вже рішення йдуть ось такі також повноцінні рішення. Тут вже йдуть акумулятори літій-іонні.
Цей пристрій, він же і заряджає літій-іонний акумулятор, він же є інвертором. Тут, звісно, вже багато різних зарядних пристроїв можна сюди заряджати і через USB, і Type-USB, і різні, і модем підключити. І на табло буде інформація про вольтаж і інші показники. Крім цей пристрій є і трансформатором. Він підвищує напругу. Як на мене, досить вдалі такі пристрої. Це найменший і найдешевший. Але найменший і найдешевший, от така малютка, а коштує приблизно 28 тисяч гривень. По цінам я просто пройдусь трошки. Да? Оці пристрої коштують біля 5-7 тисяч гривень, в залежності від ємності акумуляторів, ну і різних. Оце приблизно коштує, в залежності від комплектації, від 5 тисяч гривень і до 15, це приблизно по моїм оцінкам. Отакі рішення на 2,4 кВт приблизно коштують біля 15 тисяч гривень, але зауважте, тут не вистачає акумуляторів. Отакі рішення різних фірм, починаючи від літій-іонних акумуляторів, закінчує літій ферум фосфатні, починаються приблизно від 15 тисяч гривень і закінчуються навіть і 100 тисяч гривень. Вони бувають як ось такі в одному корпусі, бувають і окремим корпусом. Так що звертайтесь до мене, чим можу, допоможу. Звісно, до цих пристроїв можна купляти генератор, бо світло може бути стільки, що не вистачить ємкості ваших акумуляторів. Пам'ятайте, хто не тримає зброю, той має допомагати ЗСУ. Пам'ятайте, ми виженемо цю російську нечисть з нашої країни. Слава Україні!